Конфликт правых в Киеве. Лидер движения ОУН Николай Кохановский стрелял в другого националиста Руслана Качмалу. Случилось это возле станции метро «Академгородок» около 17:00. Как сообщают в полиции, вначале завязалась словесная перепалка, а потом Кохановский достал травматический пистолет и ранил оппонента. У Качмалы касательные ранения ноги и спины. Обох чоловіків доставили до управління поліції для того, аби з'ясувати причини конфлікту, обставини конфлікту. І вже після того, як відберуть у них пояснення, слідчі нададуть правову кваліфікацію цієї події. На месте происшествия найден травматический пистолет и стреляные гильзы. Сам Кохановский тоже отправлен в больницу в отделение политравмы для осмотра врачами. Он заявил, инцидент произошел в результате спланированной провокации Качмалы и его единомышленников. Качмала, да. Почав там наїжджати, це при моїй жінці, при Тусі, що я був, це і погрожувати. Зав'язалась бійка. Що мені приховувати? Ну це покидьок, я ж кодую, що я його не вбив.